Від самого початку торгова марка Сатінік поєднала турботу про здоров'я і красу з доглядом за волоссям. Вона пропонує дещо більше, ніж найсучасніші засоби, адже прагне уповні розкрити потенціал волосся. Дослідники Сатінік відкрили революційну технологію, яка допоможе по-новому вдихнути у волосся нове життя. Енерджув – наш ексклюзивний запатентований комплекс зміцнювальних ліпідів, креатину та метил-ейкозаноєвої кислоти. У три різні способи нейтралізує негативний заряд в ушкодженому волоссі. Енерджув огортає кожну волосину та пристає до ушкоджених ділянок. Він проникає в саме серце волосся, щоб відновити його зсередини та вдихнути в нього нове життя. А також розгладжує поверхню заради блискучого і здорового волосся. Енерджув є основним компонентом шампунів, кондиціонерів та відновлювальних засобів Сатінік. Наша колекція покликана задовольнити будь-які потреби волосся. Завдяки суміші рослинних екстрактів та поживних речовин ваше волосся буде розкішним, як ніколи. Колекція Сатінік вивільнить красу і силу вашого волосся, розгладжуючи і зволожуючи, відновлюючи волосся, збільшуючи об'єм, зменшуючи ламкість, очищуючи шкіру голови, живлячи волосся. Колекція переваг для задоволення усіх можливих потреб волосся. Ексклюзивні аромати подарують справжню насолоду волосю та всім вашим відчуттям. Підготуйтеся до вражаючих змін на краще. Волосся ніколи не припиняє рости, і ми також ніколи не зупиняємось у своєму зростанні.